У середу пакет документів до Центральної виборчої комісії подала лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У соціальних рейтингах вона в трійці фаворитів президентської кампанії. На підходах до будівлі її зустрічала група підтримки. Паперова процедура зайняла лічені хвилини. Ці вибори Юлія Тимошенко назвала вирішальними для України. У України час від часу виникає великий шанс покінчити з хаосом, з корупцією, з безладом, з руїною. Такий шанс люди дають на революціях, такий шанс дають кожні президентські вибори. І зараз знову такий шанс відкривається. І від кожної людини в країні залежить, чи цей шанс буде на цей раз реалізований позитивно. За день до офіційного візиту до ЦВК команда Всеукраїнського об'єднання провела форум єднання. Масштабний захід збігся у часі з Днем Соборності. Цього року Україна відзначає 100 років з історичного дня Злуки. Нагадує тим самим, що українська держава може існувати тільки тоді, коли ми єдині. В єдності наша сила. В рамках форуму пройшла і процедура висування Юлії Тимошенко кандидатом в президенти. У Київському палаці спорту зібралося 10 тисяч делегатів з усієї України. Серед них представники різних сфер – промисловці і аграрії, духовенство і студенти, музиканти і вчені, волонтери і військові. Особливо хвилюючим та урочистим став вихід на сцену українських кіборгів. Сьогодні з нами Віталій Григор'єв, позивний «Леший». В січні 2015 року брав участь у штурмі ворога. Юлію Тимошенко військові порівняли з кіборгом політики. Жодного разу я не дозволила собі зігнутися, здатися, скоритися або, не дай Боже, втекти, бо це моя країна. Криворізьку команду на форумі представляли голова депутатської групи ВО «Батьківщина» Ольга Бабенко, голова міської організації Олександр Рябека, лідер «Батьківщини» молодої Марія Бабенко та десятки представників громадських організацій. Фінальна частина форуму пройшла під знаком загального єднання. Анна Паукова, постфактум.